Українську колядку «Нова радість стала» заспівали в одному з хмельницьких торговельно-розважальних центрів рівно о 14:00. Таким чином у місті долучилися до всеукраїнського фестивалю «Вертепфест», який впродовж 13 і 14 січня відбувався у Харкові. У хмельницькому ж флешмобі взяв участь місцевий муніципальний камерний хор. Колядку «Нова радість стала» заспівали 30 хористів, вдягнених у вишиванки. Для виконання обрали пісню в обробці галицького композитора, каже головний хормейстер Сергій Бородавко. Хмельницький муніципальний камерний хор доєднався до всеукраїнського вертепу. Співали колядку «Нова радість стала» в обробці Філарета Калеси. Це дуже гарна традиція українська, коли всі ходять, колядують, щедрують. Так же ми, як колектив, від цього також маємо якийсь наш хіхист, тому що ми цим займаємося. Та й нам самим це подобається. У Хмельницькому подібне дійство відбувається не вперше. Минулоріч напередодні Різдва християн східного обряду камерний хор виконав пісню «Щедрик». Світлана Русіна, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.